Їжджу дуже багато, спілкуюсь по Україні з людьми, і всі обурюються неявкою депутатів, коли по 20 разів ставляться на голосування ті чи інші законопроекти. І вони ж не безплатно сюди ходять, вони отримують чималу зарплату, вони мають депутатську недоторканність, вони мають інші преференції. Чому я щодня ходжу на роботу? Чому вчитель, лікар, металург, шахтар, будівельник? Кожен ходить на роботу і виконує свої обов'язки. Чому багато хто з депутатів дозволяє собі не ходити на роботу? Я вважаю, що це безвідповідально і за це мають бути санкції. За неявку, наприклад, 3-5 разів немає в парламенті, не приходить позбавляти депутатського мандата, застосовувати інші санкції. І вчергове стверджую, що така катастрофічна відсутність дисципліни і неявка депутатів підтверджує правоту нашої позиції, один із програмних положень радикальної партії, і ми обов'язково це зробимо, коли прийдемо до влади, це скорочення чисельності депутатів Верховної Ради. Ми внесемо зміни до Конституції і скоротимо чисельність депутатів Верховної Ради до 200 чоловік. 450 народних депутатів – багато. Їх ніколи стільки в залу не ходить. Плюс 450 було, коли громадян України було 50 чимось мільйонів. Сьогодні в результаті політики геноциду, яку проводить і ця влада, і попередні, і за 25 років, ми маємо, на превеликий жаль, значно менше українців. Отже, треба пропорційно скорочувати чисельність депутатів Верховної Ради. Тому одна із моїх головних вимог, які я буду реалізовувати як наступний президент і наша політична сила, коли ми прийдемо до влади, це внесення змін до Конституції, скорочення чисельності депутатів Верховної Ради до 200 чоловік, заборона більше ніж двічі одній людині обиратися до Верховної Ради, заборона на обрання до парламенту пенсіонерів. Відбули, будь ласка, йдіть додому, онуків нянчити. Нічого сидіти в парламенті, як пеньки мохом обростати. І скасування депутатської недоторканності. Ми вважаємо це вкрай важливо для встановлення механізмів відповідальності. Олег Валерійович, Авдіївка знову без води. Поцілили снаряди бойовиків у фільтрувальну станцію. Довелося людей евакуювати, співробітників. Що потрібно робити, на вашу думку? Які мають бути першочергові дії української влади, народних депутатів, урядовців? Коли бойовики обстрілюють Донецьку фільтрувальну станцію, то жителі окупованого Донецька від цього страждають теж у першу чергу. Тому що Донецька фільтрувальна станція постачає воду не лише для Авдіївки і прилеглих населених пунктів, а й для Донецька. Тому що робити? В першу чергу припинити бойові дії. І нехай дончани знають, через кого у них немає води, і авдіївці. І коли вони розказують, що Путін прийде за щиті, отак захищають. Ні води, ні світла, ні газу немає для людей в результаті захисту в цього агресора. Тому я вважаю, що взагалі Авдіївський коксохімзавод і Донецька фільтрувальна станція мають бути оголошені зонами деокупації. Тобто там не повинно бути взагалі ніяких обстрілів, адже йдеться демілітаризованими зонами, адже йдеться про життєво важливі для мільйонів людей об'єкти. Бо коли немає води, як наслідок, це антисанітарія, а потім епідемії. От до чого може призвести відсутність очищеної води. Це геноцид. Те, що зараз відбувається по відношенню до громадян України на окупованій частині Донеччини, це геноцид. Агресор здійснює геноцид щодо наших людей. Вони спочатку захопили нашу територію, а тепер створили їм абсолютно невиносні умови для життя. Тому я вважаю, що на ці події мають реагувати міжнародні організації, і Організація Об'єднаних Націй, і європейські структури, і ОБСЄ. І мають бути негайно припинені будь-які обстріли життєво важливих об'єктів, від яких залежить життя і здоров'я українських громадян, які сьогодні стали фактично заручниками російської окупації. Нижня палата парламенту Нідерландів ратифікувала асоціацію між Україною та ЄС. Черга за Верхньою палатою, за Сенатом. Як ідете? Яке буде рішення? І, зокрема, 28 лютого Європарламент знову ж таки буде розглядати надання безвізу Україні. Яке рішення чекати? Ми вітаємо рішення Нижньої палати Нідерландського парламенту. Далі рішення за Сенатом. За моєю інформацією, Сенат так само підтримує ратифікацію. І потім рішення за європейськими структурами. Ми вітаємо ці рішення, але водночас я наголошував і ще раз повторюю, будь-які угоди, які підписує Україна, мають переслідувати виключно одну мету – це зміцнення України. Я був як символ цих очікувань.